Привет, уважаемые коллеги! Буде сьогодні маленьке відео. Ми сьогодні не будемо займатися кузовним ремонтом. Бо є час не тільки ремонтувати, є ще час кататися. Сьогодні був у Валках, був на металоприйомці, ось трошки ніштяків купив. Во. Отаку от тятьку купив. Зняв такий от маховичок. Якраз на фрезері я таки приміняв. Кусок пластини купив. Лом, який Дімка Берброєр постійно пускає на що-то. Я їх вже накупив, не знаю, у мене манічка на ломи. Купив отаку каністру. Вона така страшна і печальна. Зараз її буду чистити, намажу перебразувателем ржавчини, а потім, мабуть, покрасю. Во, вона була колись синя, але потім їй досталось в житті. Навірно, зробимо її синьою теж. Є всі шанси, що вона ціла, ну воно покаже. Зараз подивимося, як треба таке діло встановлювати. А то подивишся так от в інтернеті, там Restoration. Ржавий мотоцикл в хлам, а потім діли з нього новий. А оказується, що по факту там все на виворот. Спочатку він був новий, а потім його облили кислотою і він став ржавий. А тут о, таке от. Зараз будемо чистити. О, чистю вже другу сторону. Так от, 5 літрів. Якийсь машиностроїтельний завод. Красиво буде. Тут щось трохи коцнуто. План такий. Я її зараз перечищаю, намазую перебразувателем ржавчини, потім йду мити блекендекером шкоду, буса, а потім я це діло залью бензином. Якщо воно ніде не тече, що я сумніваюсь, покрасю. Якщо тече, будемо паяти. Народ, коли така щотка доживає вже своє, вона так от ізригує велике кількість проволочок. Во. Вони потім вічно десь встряють, як не в штани, так в ноги, так в руки, ще кудись. У нас одного паренька недавно попало в глаз, йому глаз удалили. Так що не грайтеся, очки по-любому завжди надівайте. Це дуже все серйозно. О, так от воно перечистилось. Ну, може і можна було краще перечистити. Там нема особо времени і бажання заморачуватись, якщо чесно. 1974 год. Во. Тепер потрібно цю штуку, кстати, я тут ось підрихтував днище, тут роликова сварка по кругу. І оце зараз, мабуть, ще трошки підрихтую. Тут ось воно паялося твердим припоєм, тут і тут. Кстати, я тут на світу обнаружив, що є дірочка. Як би її показати. Надіюсь, видно. Ось вона проткнулася. Ну то не страшно, то запаяємо. Рішив одразу запаяти, ось кислотою. Капаю. Бульби йдуть. Страшенно бульбит. Трошки плани поміняв містами. Запаяв отут дірочку легкоплавним припоєм. Можна було б, звісно, латунькою, але я нею ще не пробував ніколи. Та це треба газовою горілочкою, а там був бензин коли-то. Запах єлі-єлі ощутимий. Все, там вже не світиться нічого. І так, преобразователь ржавчини, рукавиця, кісточка. І погнали. Ось таке доволі текуче. Іспаряється швидко. Очки обов'язково надівайте. І рукавиці. Якщо де-то капнете на руку куди-то, одразу біжіть і вимивайте. О, каністра успішно намазана преобразователем ржавчини. А то кіт Сімон. Він завжди приходить, коли я щось роблю. Молодець. О, він вже сіріє. Кислота вступає в реакцію. А то посіріє і буде хорошо. Во, каністра преобразовалкою обработалась. Отак от воно виглядає, трошки липке, ну таке воно завжди. Так, лійка, бензин, зараз заливаю, якщо ніде не тече, буде клас. Использую суперлійку з надписью «Іномарка». Я буса через неї заправляю. Так. О, в конечному ітогі нічого ніде не тече. Все везде сухеньке. Уровень держиться. Кстати, він ще й росте. Я зараз об'ясню чого. Ось місто пайки. Все отлично. Росте того, що тут отак от бензина, є поверхність, вона тут іспаряється, бензин іспаряється. І воно видавлює. Бульк, і все. Уровень впав сразу. Поэтому, если заправлять, надо так, чтобы було нижче того горлышка. Иначе, если буде отак, то буде біда.
Буде видавлювати бензин. Треба, щоб воно отак було. Получилось якось так. Фіговенько, з потьоками. Во. Ну а як по-другому? Можна було пульверизатор, звісно, знайти і до ума довести це все діло. Ну мені вже пора їхати. Бусільда просив дорогу. А точніше, другі люди, до яких потрібно зараз їхати. Ну так от. Приходиться по-бистрому робити. Хотілося б лучше, але буде так, як є. В общем, так от я її спас з металоприйомки, запаяв, зачистив, обработав, покрасив. Фіговенько, нічого, як там кажуть, і так все йде. Добре. Ребят, спасайте то, що може вам пригодитися з металоломки. Не факт, що та железяка, яка випливеться з цього от ізділля, принесе кому-то радость. А оце от може принести. Такі от діла. Спасибо за внимание. До нових встреч і побачимося на каналі.